Цієї ночі юдеї всього світу зустріли 5579 рік. Наймасовіші гуляння тривали традиційно в Україні, в Умані. Цього року на могилу рабина Цадика Нахмана приїхало понад 30 тисяч паломників-хасидів. Як святкували, розкаже і покаже Станіслав Кухарчук. Із піснями і танцями хасиди проводжають старий і зустрічають Новий рік. Цей спальний район української Умані зміг вмістити в себе понад 30 тисяч паломників зі всього світу. Його вже давно не впізнати. Кафе, готелі, синагоги і все заради кількох днів у вересні, коли іудеї святкують Рош Гашана. Зустріти Новий рік біля могили пророка Цадика Нахмана – своєрідний ритуал. У святого в молитві можна на весь рік попросити про добробут і успіх. Хоча й нині паломники у мирських радощах собі теж не відмовляють. Іноді навіть всупереч українським законам. На час святкування порядок в Умані пильнують 600 поліцейських і 20 ізраїльських. Вони тут своєрідний стримувальний фактор. Ми знаходимося, працюємо тут в формі ізраїльської поліції, як ви бачите. Вони нас бачать і не будуть робити серйозних проблем, тому що розуміють, що нам всю цю інформацію, всі ці дані передадуть, і ми передамо це в Ізраїль. Під час святкувань роботи додається не тільки у правоохоронців, а й у містян. На цей тиждень район паломництва перетворився на справжній ринок товарів і послуг. Пропонують все – від житла до транспортування валіз. Для того, щоб трохи заробити, Вадиму довелося підучити іврит та англійську. Він здає хасидам будинок. В середньому вартість оренди житла в районі паломництва – 300 доларів з людини на добу. Але з кожним роком уманцям заробляти стає все складніше і складніше, запевняє хлопець. Знаєте, хасиди теж йдуть по своїм технологіям. Букінг, все інше. Вони замовляють так собі свої апартаменти. А от ми тут так, як вийде, заробляємо, можна так сказати. Ціни в доларах і на місцевому ринку тут торгують всі і всім. Останнім часом юдеї навіть почали тіснити уманських крамарів і створили їм гідну конкуренцію. Особливо популярні у паломників хутро і шапки. Скільки це? Це 20 доларів. 20 доларів – це шапка. Шапка white. Новий рік в іудеїв наступає з появою першої зірки на небі. Торгівля закінчується, і паломники йдуть святкувати. Та гулянням на вулиці цієї ночі завадила страшенна злива. Та для хасидів це добрий знак. Американець Джо Хаймовець запевняє, головне не погода, а навколишня атмосфера. Яке найкраще місце в світі? Нью-Йорк. Ні, це найкраще в світі місце для святкування єврейського Нового року. Дякую, ви класні хлопці. Хай Бог благословляє кожну націю. Благословляє Нью-Йорк. Та найкраще місце у світі паломники за кілька днів перетворили на суцільний смітник. Щойно хасиди йдуть відпочивати, за роботу беруться уманські комунальники. Працюють у кілька змін, поспішають прибрати гори непотребу. Дуже багато загружено, приїхало людей, люди приходиться працювати з 4 утра, скільки мусора. Поки людей мало, то починаємо працювати. Гуляння хасидів триватиме до вівторка. Весь цей час веселитимуться, молитимуться та змиватимуть старі гріхи у навколишніх озерах. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область.